Волинь прощається зі своїм героєм. В останню путь у Луцькому кафедральному соборі проводжають Маркіяна Нагорнюка. Старший солдат на позивний архітектор загинув 23 травня на Донеччині, захищаючи незалежність України. У перший день повномасштабного наступу Росії Маркіян Нагорнюк пішов добровольцем. Наступного дня у складі 14-ї бригади вже обороняв столицю. До 24 лютого у мирному житті працював архітектором в проектній організації. Цією професією він жив, розповів колега Михайло Князєв. Ми там розробляли проекти різних будинків, котеджів. Він був архітектором. Все життя архітектура – це була його пристрастю. Він цим би займався безкоштовно, я думаю. У нього було друзів багато. Його така особливість була така, що він завжди посміхався. Тільки коли його десь побачив, він завжди посміхається, і його не можна було з якимось сумним побачити. 3 місяці лучанин захищав Житомирщину, Харківщину та Луганщину. Був неофіційним парамедиком, накладав турнікети, зупиняв кров та знеболював бойові поранення бійців. Загинув у боях під час захисту дороги життя – Бахмут, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Попрощатися із ним прийшли десятки випускників 4-ї гімназії Луцька. Дуже смілива людина, дуже сміливий воїн. Що можу сказати? Всім завжди допомагав, всі ми дружили, всі підтримували один одного. На жаль, ця страшна війна забирає найближчих, але ми будемо завжди пам'ятати про Маркіяна. Він не вмер, він піднявся на небеса, і я думаю, що в майбутньому, найближчим часом ми переможемо, і це буде його жертва, його життя ради нашої перемоги. Маркіянчик ріс гарною, світлою людиною, і його життєвий подвиг показує, що наші діти із серцем патріота захищають рідну землю сміливо і відчайдушно. Хай земля йому буде пухом. У телефонних розмовах герой захоплювався побратимами та мріяв побудувати школу у Харкові, розповіли рідні загиблого. Поховали Маркіяна Нагорнюка на алеї героїв в селі Гараджа. Дарія Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.